Вітаю у студії телеканалу ОТВ. Пропоную переглянути добірку головних новин цього тижня, а допоможуть нам журналісти, які виклали інформацію в об'єктивних матеріалах. В уряді назвали умови посилення карантину в Україні. Досягнення показника 60 активних хворих людей на 100 тисяч населення. Також планується впровадження покарання за нехтування засобами індивідуального захисту у вигляді штрафів. Таке рішення члени уряду підтримали на засіданні 1 липня. Верховній Раді було запропоновано прийняти законопроект про штрафи для фізичних і юридичних осіб. За словами чиновників, для юросіб покарання складе від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 3300 до 5100 гривень. Представники влади називають ситуацію нестабільною та готові вжити відповідні заходи для боротьби з коронавірусом. Чи підтримують їхню думку українці? Ми запитали. Я не боюсь второй волны коронавируса. Да и первый не боялся, просто дома сидел и ничего не было. Я всегда с маской, ну надо так надо. То есть страха нету у меня заразиться, вот честно. Но если сказали надо маску, я считаю это слишком, но есть же кто-то там повыше, кто может поумнее в этом всем разбирается, но если надо. То сейчас без масок жарко. И людей хоть одно девать не будут. Ни первая не боялась, ни второй. А почему? Не знаю. Уверенность в себе, наверное. Я считаю, что никакой опасности летом не существует, потому что горячие температуры, они должны помочь справиться нам с этим. Нет. Те люди, что при Союзе прививались, вот делали ОСПУ, видите, набор прививок. По-моему, это иммунитет. З того времени, а молодим не делали от этой фигни. Большинство молодих заболеет. Значит, будет штраф, будет маска одевать, что делать? У нас людям другого варианта нету. Я считаю, что нужно бояться и соблюдать все правила, которые носить маску. Она у меня сейчас здесь не ношу, везде в маске. Люди многие не соблюдают, я это вижу. Хоть и мало пользуюсь транспортом, но я это вижу, когда еду. Не все. И в магазинах уже послабили эти все. Ну, вот так получается. Відтепер проживання не за місцем реєстрації – не перешкода для виборця. З 1 липня в Україні дозволений процес зміни виборчої адреси. Все для того, щоб виборці, які живуть не за місцем своєї реєстрації в паспорті або взагалі не мають реєстрації, змогли проголосувати восени на місцевих виборах. Що потрібно для здійснення процедури, дізнаємось просто зараз. З 1 липня в Україні стартує процедура зміни виборчої адреси. Все, аби ті, хто живе не за місцем прописки в паспорті чи взагалі не має реєстрації, змогли відвідати цьогорічні місцеві вибори. Мешканці Дніпропетровщини не виняток. Про таку змогу повідомляють у громадській мережі «Опора». Для цього у міжвиборчий період варто звернутися до відділу ведення реєстрів. Вони зазвичай є в районних державних адміністраціях, їхніх приміщеннях. Туди потрібно надати вмотивовану заяву та докласти один з шести документів, який підтвердить проживання на певній території. Не може бути або документ про оренду житла чи довідка внутрішньопереміщеної особи, де вказане місце проживання. Для цього можна прийти особисто, подати все необхідне та чекати до 15 днів. За вказаний проміжок має прийти повідомлення про зміну виборчої адреси. Також усі опції доступні в онлайн-режимі, але тільки для тих, хто володіє електронним підписом. Зазначимо, процедуру зміни виборчої адреси потрібно пройти до 9 вересня. Цьогоріч у зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації учасники пробного зовнішнього незалежного оцінювання пройшли його вдома. 15 червня відбулось тестування з української мови та літератури, 17 червня – з інших предметів. У цей же день, 17 червня, Кабінет міністрів ухвалив порядок повернення коштів усім учасникам пробного ЗНО. І з 1 липня його розпочато. Подробиці у матеріалі. З 1 липня в Україні розпочнуть повертати кошти учасникам пробного зовнішнього незалежного оцінювання, що були сплачені за участь у тестуванні. Як наголосили в Міністерстві освіти, кошти повертатимуть саме тій особі, яка була зареєстрована для участі у пробному ЗНО. Для того, щоб отримати кошти, необхідно мати будь-яку картку в Приватбанку, що оформлена саме на учасника пробного ЗНО. МОН наголошує, що програма повернення коштів учасникам пробного ЗНО діятиме до 1 грудня, але радить оформити відповідну картку якомога швидше. Також у МОН зазначили, що докладну інструкцію щодо повернення коштів за пробне ЗНО розміщено на сайті Приватбанку.
Рада Євросоюзу дозволила відкрити кордони для окремих категорій українців і громадян третіх країн. Про це йдеться у рішенні, опублікованому 30 червня. З 1 липня перетинати європейські кордони можуть ті, хто їде на навчання, моряки, які прямують до судна, громадяни, які перетинають територію ЄС транзитом, а також висококваліфіковані робітники з третіх країн, якщо їхня зайнятість важлива з економічної точки зору і праця не може бути відкладена або виконана за кордоном. Крім того, зберігається дозвіл на в'їзд для категорії українців, котрі до сьогодні були у переліку виключень. В цілому, відвідування Євросоюзу для наших туристів залишається під забороною. Україна не потрапила до білого списку, на відміну від 15 країн, які до нього увійшли. Щодо відпочинку за кордоном, наразі для мешканців України відкриті 5 країн – Єгипет, Турція, Албанія, Хорватія та Чорногорія. Зупинити просування урядом антисоціального закону про працю, який порушує права громадян, і надати фінансову підтримку працівникам, яких торкнулась економічна криза, викликана пандемією. Це головні вимоги учасників мирного мітингу, який пройшов у вівторок біля будинку профспілок у Дніпрі. Така акція відбулася і в інших містах країни. Наші журналісти дізнавались подробиці. Близько сотні людей з плакатами та гаслами вранці 30 червня висловлювали свої вимоги до влади. Біля будинку профспілок на проспекті Дмитра Яворницького відбувся мирний мітинг. Він присвячений протесту проти впровадження Верховною Радою двох законопроєктів про працю та про діяльність профспілок. Аби висловити своє обурення, тут зібралися представники різних професій – вчителі, хіміки, будівельники. Усі, хто хочуть достукатися до влади та сказати, позбавлення людей профспілок – це шлях у трудове рабство. Пройшла акція протесту не тільки у Дніпрі, а також в столиці та інших областях країни. Если будут приняты они, наша страна будет отброшена как минимум на 100 лет назад. Это будет феодализм, эпоха феодализма. И трудовое население не будет иметь ни прав, никаких гарантий. Общественные организации, профсоюзы будут просто пустышкой. Это недопустимо. Профспілка – це правозахисна організація. Якщо законопроект приймуть, людей позбавлять можливості об'єднуватися у профспілки на малих підприємствах, створювати їх серед молоді у навчальних закладах, а також під загрозою участь у прийнятті соціально-економічних рішень та захист прав перед роботодавцем. Простіше кажучи, в разі утиску прав найманому працівнику звертатися буде нікуди, а роботодавець матиме більше влади. Тобто з'являється великий ризик незаконного звільнення, невиплати зарплати, погіршення умов праці або примусового направлення у відпустку без збереження заробітної плати. Для створення профспілки, якщо зараз потрібно 3 людини, то буде потрібно 10 чоловік. На одному підприємстві не може бути більше 2 профспілок, хоча, наприклад, у мене в галузі є підприємство, де існує 4-5 профспілок. В таких умовах роботодавець фактично вибере ті профспілки, з якими йому буде зручно працювати. Основні вимоги мітингуючих – зупинити подальше просування урядом антисоціального закону про працю, який порушує права громадян, відкликати відповідний законопроєкт, а також надати фінансову та матеріальну підтримку працівникам, які потерпають в умовах економічної кризи через всесвітню пандемію. Ні в якому випадку не зажимати права трудящихся. Ось це наша головна задача сьогоднішня. Це общественна організація, вона має право существувати, має право, як би, люди… защищать людей. Ведь мы же ведь ничего такого не делаем. Мы просто требуем, чтобы выполнялись чётко законы. Подібні мирні мітинги проходять вже не вперше, і присутні запевнили, якщо їх вимоги влада не почує, подальші дії будуть більш рішучими. Проти загрози свободі слова. Національна спілка журналістів України вимагає зняти з розгляду Верховною Радою законопроект про медіа. На думку представників спілки, мета відповідного проекту закону – не захист журналістів та не надання державної підтримки і гарантій, а навпаки – санкції та тотальний контроль розповсюдження інформації та думок. Власне, саме це обурює журналістів зі всієї країни. Деталі у сюжеті. Проект закону, який вже близько півроку викликає багато дискусій через можливий контроль за поширенням інформації та думки. Йдеться про законопроект про медіа. Його поява викликала значне обурення професійної спільноти, адже він у разі прийняття може встановити контроль над усім інформаційним простором. Зокрема, Національна спілка журналістів України звертає увагу на те, що автори пропонують скасувати низку інших законів. Під загрозою втрати чинності опинились закони про друковані засоби масової інформації, пресу в Україні, про інформаційні агентства,
про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації. Професор кафедри психології та журналістики Університету митної справи та фінансів Валерій Дрешпак вважає, що ідея об'єднання багатьох медійних галузей під одним законом не є доречною. В тому і проблема, найголовніша, як на мій погляд, що була і є, зараз залишається спроба об'єднати під одним дахом, під однією назвою масу різних дещо галузей медіадіяльності, медіаіндустрії. Крім того, фахівці зауважують, контролером усіх існуючих ЗМІ законотворці бачать Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, в складі якої немає жодного представника безпосередньо від медіа, журналістів чи захисника свободи слова. І Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення дійсно передбачається таким основним регулятором. Дійсно, це викликає тривогу у журналістської спільноти, у працівників медіа, тому що це схоже теж якось на один такий дашок такого регуляторного органу. Це тривожно. У разі прийняття такого закону дістанеться і інтернет-виданням, попри те, що в документі мова йде про їхню добровільну реєстрацію, її відсутність не перешкоджатиме накладанню санкцій. В НСЖУ кажуть, крок абсолютно невиправданий, бо легітимність Нацради в регулюванні телерадіопростору визначається обмеженням частотного ресурсу, якого бракує всім охочим. В інтернеті місця вистачає всім. Головним арбітром роботи інтернет-медіа має бути читач. Тож головний меседж спілки журналістів простий – законопроект про медіа потрібно зняти з розгляду та направити до Венеціанської комісії для аналізу на його відповідність європейським стандартам та зобов'язанням України перед Парламентською асамблеєю Ради Європи. НСЖУ готова сприяти аналізу законопроекту з боку визнаних міжнародних журналістських організацій. Спілка збирається направити його представнику ОБСЄ з питань свободи слова до Міжнародної та Європейської федерації журналістів для врахування їх експертної позиції. На острові Кільчинському археологи знайшли залишки старовинного міста 18 століття. Місце знаходження першого Катеринослава, який тісно пов'язаний з історією Дніпра та Новомосковська. При розкопках виявили характерну кераміку, кахлі, товарні пломби, печатки та кістки. Дослідження розпочалось 17 червня в рамках фестивалю «Діти вивчають країну». Представники ЗМІ на власні очі побачили залишки поселень та знахідки та почули попередні висновки спеціалістів. Залишки поселення 18 століття та побутові приладдя. Вже близько двох тижнів біля Самарівки на острові Кільченському археологи та історики проводять розкопки. Саме тут започатковане у 1776 році місто під назвою Катеринослав Кільченський. Дізналися про це історики завдяки місцевому мешканцю, який натрапив на залишки міста. Приніс чоловіка, який сказав, що його совість замучила, що він хоче стати нормальним, зробити щось для міста. Він приніс знахідки свої, і коли вони подивилися, то зрозуміли, що це Катеринослав Кільченський. Причетні до історичної знахідки розповідають, раніше тут знаходилося стратегічно важливе місто. Його приблизні масштаби для тих часів вражаючі. Кілька церкв, гостинний двір, безліч будинків та дворів. Історики також припускають, місто проіснувало близько 10 років і було розібране через втрату своєї значущості, хоча спочатку будувалося як губернський центр. Крім того, у ці часи це був не острів, а звичайна височина, яку пізніше почало затоплювати. Через це залишків тих часів значно менше. Сучасний стан цього острова, досліджуваної ділянки, такий, що залишилося дуже мало незатоплених, незаболочених місць. Можна побачити, що тут всюди росте очерет, тобто вже такі тотальні розкопки повністю всієї площі, на якій розташовувалося місто, неможливе. Але дослідникам вдалося знайти печатки та кістки, а також характерну кераміку, кахлі, товарні пломби. Крім того, вони зроблені у різних стилях та можуть належати мешканцям різного етнічного походження. На одному будинку на території однієї будівлі були знайдені кахлі, характерні для Російської імперії, тобто це Москва, Санкт-Петербург, Тула. І ми бачимо характерні візерунки.
І вже можемо казати про те, яке населення тут проживало. Над розкопками міста постійно працює 5 людей. Вони тут живуть у наметах та щоденно працюють над пошуком знахідок. Розкопками вони займаються у 2 зміни – вранці та після обіду. Час від часу до залишок Катеринослава Кільченського приїжджають і волонтери, і археологи-любителі, і діти. Усі охочі можуть долучитися до цього процесу та внести свій вклад у добру справу. Періодично приїжджають не тільки от гуртківці, діти, а й співробітники музею. В принципі, всі більш-менш виконують однакову роботу, тому що треба копати. Ось, наприклад, Марії 16 років. Розкопки для дівчини – це хобі. Для неї це не перша експедиція. Марія долучається до історичного процесу з 10 років та розповідає, не дивлячись на те, що інколи буває важко довго працювати на сонці, від процесу в захваті. Тут можуть бути елементи, тому треба їх обережно зачистити. Потім всі ці фрагменти переводяться на креслення. І тільки тоді ми можемо їх вийняти і скласти в певну коробочку. Роботи над розкопками триватимуть до 9 липня. І хоча мало шансів, що дослідникам вдасться знайти фундамент будівель, який зруйнувався через затоплення цієї території, вони впевнені, тут багато цікавого. А зразки кахелю та ліпнини 18 століття – цьому доказ. Зазначимо, що далі історичні знахідки планують направити до Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького, а також до музею у Новомосковську. Такими були головні події тижня, на думку наших журналістів. Залишайтеся з нами, дивіться програму «Підсумки» і складайте власну думку щодо подій в країні і нашому регіоні. Ми побачимося в цій студії наступної п'ятниці. Зараз традиційна добірка позитивних новин світу. На все добре! Житель австралійського штату Квінслет Ед Фалконер на рибальці поблизу міста Рейнбоу-Біч виловив гігантського трисмугового луціана. Щоб витягти його з води, рибальці знадобилося 20 хвилин. Лов Фалконера важив 22 кілограми, а довжина риби склала 104 сантиметри. Як зазначив австралієць, він рибалить уже 30 років, і вага найбільшої риби, яка йому траплялася на гачок, становила 19 кілограмів. Це дуже примітний улов і мрія будь-якого рибалки, прокоментував експерт з риб з музею Квінсленда Джефф Джонсон. Фалконер віддасть рибу місцевому управлінню рибальства для дослідження. Вчені виймають певну кістку з голови риби і можуть дізнатися її вік та іншу важливу інформацію. Тисячі відвідувачів щороку, близько сотні цікавих винаходів та безліч ресурсів для натхнення. Науковці Дніпропетровщини можуть долучитися до наукової виставки «Science is Wonderful». Зазвичай захід проходить наживо, але цього року через пандемію коронавірусу побачити винаходи сучасності зможуть охочі в режимі онлайн. «Science is Wonderful» об'єднує сотню людей зі всієї Європи. Для того, щоб стати частиною наукової події, вчені з нашого регіону мають заповнити заявку. Про таку можливість розповіли в Департаменті освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Та зазначили, це чудова нагода для вітчизняних вчених показати себе та свою роботу. Учасники виставки розповідатимуть про вплив науки та інновацій на повсякденне життя. Щоб представити проект, він має пропонувати цифровий контент та засоби для розуміння теми дослідження, чітко відображати його вплив на життя людей, а також демонструвати результати, бути привабливим та зрозумілим навіть для недосвідченої аудиторії різного віку. Крім того, проект має фінансуватися з коштів ЄС. Ті науковці, які бажають долучитися до Європейської виставки «Science is Wonderful» цього року мають заповнити відповідну онлайн-форму. Зробити це необхідно до 5 липня. З кандидатами, які відповідатимуть усім критеріям, потім зв'яжуться представники Єврокомісії.